Василь Вовк, експерт з питань національної безпеки, долучається до нашого етеру. Пане Василю, вітаю вас. Добрий день. Ну, ви як людина добре знана з роботою в СБУ, так розкажіть нам, на вашу думку, ось тут різні позиції, так, від впливових, наближених до Баканова, до місцевих очільників. Вони пов'язані всі між собою якоюсь однією метою, ну, умовно, протидія контрабанді, або тут одночасно і якісь звільнення, не знаю, тих, хто не підтримує або не йде в фарватері влади, і паралельно зачистки тих, хто, наприклад, не бореться з контрабандою. Тобто, що це за така хвиля звільнень? На кожне керівне місце в Службі безпеки України є кілька десятків претендентів, починаючи від начальників обласних управлінь, закінчуючи начальниками департаментів, управлінь і заступниками голови Служби безпеки України. Тому, коли когось звільняють, то на тому місці вже є особа, яка очікувала цю посаду. Знаєте, я не сприйняв пояснення, що це все в контексті реформування органів безпеки, Служби безпеки України, оскільки там контекст абсолютно не такий. Контекст такий, що там головного управління К вже не буде, не буде економіки, значить не буде боротьби з контрабандою. Тому про яке подальше посилення боротьби з контрабандою може йти мова, якщо ми відмовляємося від цієї функції в Службі безпеки України. Тому це такі, знаєте, якщо говорити про боротьбу з контрабандою і звільнення очільника УСБУ в Чернівецькій області, ну, в аду сірет відомі ворота, коли вони часто отримують контрабандний окрас. Але це не головна контрабандні, не головні контрабандні двері в Україні. Є Одеса, є Львів, є Харків. Якщо вже говорити про цей контекст, тоді я би очікував звільнення 4-5 отаких обласних керівників. Це раз. По-друге, а звільнення начальника ДКІП, інформаційної безпеки держави, департамент, яке має відношення до боротьби з контрабандою? Яке має відношення до реформування Служби безпеки? Звичайно, ні. Тому ці пояснення краще б вони не прозвучали зовсім від радника, керівника Офісу голови, тому що вони безпорадні і не пояснюють причини тим людям, які думають про це. АТЦ, антитерористичний центр, яке має відношення до контрабанди, до реформування СБУ? Якраз СБУ і одна із головних функцій буде антитерористична діяльність. Тому да, поясніть, чому звільнено керівника, ніяких негативів не було. Він на всіх нарадах в Офісі президента і так далі, і тому подібне. Знову немає пояснення, розумієте? Тому це пояснення, це більше особистості, накази, чим боротьба за реформування СБУ або намагання виправити ситуацію в боротьбі з контрабандою. А що значить особистості, знаєте, в наказах? Річка. Тобто це ті, хто персонально якось не сподобалися або посварилися, ну, з Бакановим, він запросив президента? На ці посади. Це посади називаються солодкими. Це посади, за які люди борються і постійно є, я вам говорив, по десяток претендентів на кожну з таких посад. Ми маємо це розуміти. Якби була комплексна робота, то я ще раз наголошую, були б звільнені начальники управління в Одеській, Львівській, Чернівецькій, так, почули, почули, пане Василю, залишайтесь, будь ласка. Залишайтесь з нами на зв'язку. Я хочу долучити Олексія Якубіна. Тобто, я так розумію, ви погоджуєтесь з тим, що це зачистка під когось, під нових представників і очільників. Дивіться, у мене є така гіпотеза, версія, да, чому це відбувається. Звісно, тут, мабуть, не є однією причиною, але я думаю, що одна з причин – це є погіршення стосунків зі Сполученими Штатами Америки, які ми спостерігаємо. Тому що або рівень недовіри, який останнім часом склався, да, між Офісом президента і, наприклад, адміністрацією Джо Байдена. Тому що не секрет, що минулий очільник розвідки, він був більшою мірою орієнтований на Сполучені Штати Америки. Пане Кондратюка, якого призначили, він є більшою мірою орієнтований на Лондон, а не на Вашингтон. Я, скоріше, бачу причину в тому, що, можливо, у владі почалися заміна тих людей, які влада вважає більшою мірою були орієнтовані на Сполучені Штати Америки. Ми кажемо про СБУ. В СБУ також частково, дивіться, якщо ми з вами про керівний склад,
Якщо ми з вами говоримо нижче, то тут, мабуть, є друга причина. Владі потрібно якось пояснювати суспільству, в тому числі, чому широко розрекламовані введені санкції проти так званих контрабандистів, ми їх не бачимо в бюджеті. Да? Нам розповідали про цифру 300 мільярдів гривень, до речі, до нашої першої теми, щодо наповнення пенсійного фонду, а що там весь об'єм просто колосальний, але де ці, якщо 300 мільярдів гривень так, були введені санкції, то де ці кошти? А чому дійсно є тоді, як каже пан Василь, що лише одна прикордонна область? Тому що треба зробити вигляд, мені здається, суспільству, влада розуміє, що все ж таки питання виникають, ну час іде, зведення тих санкцій, так? І виникають питання, так а де от заявлена боротьба з контрабандою, де вона? І от тепер влада буде говорити, дивіться, ми в СБУ трошечки теж змінили людей, от якщо ми з вами говоримо про цей рівень, да? Тобто не його політичні причини щодо там зовнішньої розвитки, а от саме зміну частини керівників на місцевому рівні. Пане Василю, ну є ще теж такі певні думки, долучу їх, можливо, прокоментуєте, можливо, є в них зерно правди, і просто поєднуючи зі звільненням Авакова, і тут в нас у спецслужбах йдуть такі зміни. Коли звільнили Авакова, також дехто з експертного середовища казав, що, можливо, вже готуються якісь зміни в країні, про які, наприклад, умовно Аваков знає, він з ними не згодний, або не хоче також репутаційно нести за них відповідальність. Ну, наприклад, якесь прийняття умов по Донбасу, невигідних для нас. Або, ну, там, похід по мінських домовленостях і по формулі Штайнмайера, так? І от якісь подібні речі, можливо, не вони. І під це вже зараз влітку готується оновлення складу, прибираючи тих, хто міг бути або незгодним, або не готовий, або аби поставити на ці позиції тих, хто буде якраз активно впроваджувати ті якісь зміни. Ну, тобто, чи може бути тут ось така версія? Ми не загубили, я загубив одну з версій, яку ви маєте сприйняти. Знаєте, назбирався такий пул указів, проектів указів, і такі варіанти зустрічалися і у минулих президентів, що приховати звільнення якоїсь одіозної особи потрібно звільнити кількох високопосадовців, і в цьому пулі ту одіозну особу. Я тут бачаю, що звільнення Наумова було приховано от такими звільненнями і перестановками, які, в принципі, кардинального значення для подальшого розвитку служби не мають. Давайте погодимося з цим. І я повернусь все-таки, і ваш попередній спікер, і от Олексій про розвідку каже, і скажу пару слів про розвідку. Ну, розвідки як такої потужної не існує, давайте це визнаємо. Тому в РНБО і в адміністрації президента, в офісі президента лежать матеріали на об'єднання служби зовнішньої розвідки з Службою безпеки України, як то було до 2004 року. І воно би мало значення. Інша справа, що наші партнери західні якби не вітають це. Але це дало змогу переформатувати діяльність служби зовнішньої розвідки. Не займатися там великим будівництвом і ще чимось, що рифмується цим словом, розумієте? А дійсно направити сили на розвиток розвідувальної діяльності, яка не знаходиться, ну якщо не на нулю, то не набагато від нього піднялася. А щодо Служби безпеки України, то давайте будемо визнавати чітко. Ну, суть же не в посадах, не тих, хто займає. Ще раз наголошую, незамінних людей немає. На кожну посаду є десятки претендентів. Не кажу, вони гірші, кращі, ні. Потрібно реформування. Ну, давайте дочекаємося все-таки прийняття закону, коли буде відрізано, вибачте, ну, по-живому, але нікуди не дінеться. Головне управління К, головне слідче управління, головне управління контррозвідувального захисту економіки держави. І подивимося, як вирються співробітники цих органів у новостворене бюро економічної безпеки. Комісія десь пропала, не знаю де. Ви знаєте, що я зацікавлений, але бачу затишня там, мабуть, на канікулах. Але така реформа – це не реформа, це знову видимість реформ. І ми отримаємо не покращення роботи СБУ, а погіршення, тому що підуть кадри, які не вільються в інші органи, а вільються навпаки в тих, хто просто стоїть державі закону.
Пане Василю, дякуємо вам за ваші версії. Зрозуміли лише одне зараз, що такої очевидної версії немає. Будемо, звичайно, теж намагатись зрозуміти, в чому тут секрет, в чому стратегія. Спасибі вам за те, що долучились до нашого етеру. Дякую вам, гарного дня. Так, навзаєм. Василь Вовк, експерт з питань національної безпеки, був з нами на зв'язку.